день обшуків, кадрових чисток та підозр. Ранок 1 лютого для кількох топ-чиновників, держслужбовців та колишніх високопосадовців почався не з кави. До них завітали правоохоронці. Про плідний день заговорив і президент, який ще минулого тижня анонсував гучні події. Нікому ми послаблювати нашу державу не дамо. Особливо важлива чистота процесів в структурах Міністерства оборони і загалом сил оборони. Будь-яке внутрішнє постачання, будь-які закупівлі, все має бути абсолютно таким же чистим і чесним, як зовнішнє постачання для нашої оборони. Хто цьому заважатиме, той не залишиться у відповідних структурах. І йдеться не лише про звільнення, а й про весняні посадки. От сьогодні ДБР уже взяло групу осіб, тих, що яйця Мінобороні продавали, по 17 гривень за штуку. ДБР затримало чергову злочинну групу, до складу якої входили представники підприємств-постачальників та військові, які відповідають за забезпечення однієї з військових частин Збройних сил України. Сума збитків, встановлених державі від діяльності цієї групи, на цей час сягає понад 4,5 мільйони гривень. У такій же справі про закупівлю продуктів для військових за захмарними цінами підозру отримав і звільнений минулого тижня заступник міністра оборони В'ячеслав Шаповалов. За даними слідства, він ще й лобіював договори про закупівлю бронежилетів та касок для ЗСУ низької якості. Підрозділи недоотримали необхідного на понад 1 мільярд гривень, а екс-чиновнику тепер світить до 15 років в'язниці. Його вже взяли під варту. Нажився на бракованих броніках, за версією правоохоронців, і колишній заступник директора департаменту держзакупівель Богдан Хмельницький. Розтрата – 107 мільйонів гривень. Будь-яка корупційна схема в Міністерстві оборони – це завжди кратно більша проблема, ніж за аналогічним, наприклад, оборотом коштів, корупційна схема в якомусь іншому відомстві. Ми розуміємо, тому що зараз Міністерство оборони – це одне з тих ключових відомств, яке, очевидно, комунікує з Заходом щодо найважливішого елемента допомоги – це зброї. І імідж Міністерства оборони є, ну, просто надзвичайно важливим, тому дійсно реакція там має бути миттєва. Від звільнення до підозри минув тиждень. Цікаво, чи таким же буде результат із митницею, бо і тут були кадрові чистки. Уряд напередодні звільнив усе керівництво Державної митної служби. Тут тільки не казав про проблеми на кордоні, і про затримки, і про факти корупції. Буде абсолютно логічно, якщо з'являться процесуальні дії, кримінальні впровадження, пред'явлення підозр конкретним чиновникам, зокрема тим, яких звільнили. От по Міністерству оборони це відбулося. Я думаю, що це відбудеться і по митниці, і по деяким іншим державним інституціям. По яких ще, як варіант? Податкова. ДБР прийшло із обшуками до керівництва служби в місті Києві. Керівництво ГУ ДПС у місті Києві причетне до схем незаконного отримання відшкодування ПДВ, в результаті яких в тіньовий обіг потрапило понад 30 мільярдів гривень. Також оперативники ДБР досліджують спосіб життя ВО начальника головного управління Державної податкової служби у місті Києві, який не відповідає рівню її офіційних доходів. Йдеться про Оксану Датій. Слідчі ДБР оцінили її розкішне життя у майже 1,5 мільйона доларів. Це сума необґрунтованих активів. От подивіться лише на це фото. Сукня, в якій посадовиця позує для сайту податкової, від Dolce & Gabbana і коштує понад 40 тисяч гривень. А тепер нехитра математика. У чиновниці, зарплата якої приблизно 30 тисяч гривень, за даними слідства, є 3 квартири в Києві, будинок в передмісті, елітні автівки вартістю більш як 100 тисяч доларів. А ще у Датій знайшли немалі суми готівкою – 158 тисяч доларів та понад 500 000 гривень. І записки із бажаннями настановами, де, зокрема, йдеться про заробіток у 1 мільйон доларів. Про мільйон, про соболіну шубу і там про брегети, так, дорогий годинник. Оце вже, да, це питання. Тому що дорогі годинники – це традиційний такий корупційний подарунок. Тут не в записочках справа. Записочка сама по собі, ну, доказом не є. Ну, такий натяк, скоріше. Вона свідчить про те, що у людини вже є такі корупційні нахили.
І тому треба розбиратися. Розбиратися прийшли слідчі і до Ігоря Коломойського. Розслідування стосується схем привласнення 40 мільярдів гривень на «Укрнафті» та «Укртатнафті». Топ-менеджменту останньої вже вручили підозру. Обшуки були і у екс-міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Пов'язані зі справою про трагедію в Броварах, де розбився вертоліт із керівництвом МВС. Бо саме за керівництва Авакова ці гелікоптери закуповували. Служба безпеки навідалась і до нардепа Вадима Столара в рамках розслідування про відмивання грошей в Медведчука. Обшук ще сам по собі нічого не значить. Для того, щоб західні партнери отримали повноцінну довіру до нас, ми маємо провести увесь процес. Ну, від початку до кінця, до обвинувального судового вироку. Поки немає усього цього комплексу, доти нам не вдасться розуміти увесь час продавати процес замість результату. Тож далі буде і гучні справи, і гучні відставки. Анна Каменєва, Євген Камінський, подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.